Похваленный Иисус Христос. Дорогие братья и сестры в Христе, верники Праславщины, дорогие пилигримы, гості сьогоднішньої урочистості. Черговий раз збирає нас у гэтым цудоўным месцы урочистосць у гонар нашей небесной Маці, нашей Валадаркі. Валадаркі азёраў, валадаркі наших сэрцаў, валадаркі святых сем'яў. Прымаем удзел у эўхарыстычнай ахвяры, у якой прагнем выразить вдячность нашему небесному Отцу за дар коронации образа Святейшей Панны Марии Браславской, десятигодие, якое сегодня это означает. Прагнем подякувати Богу за те шматлікія ласки, які тут, у гэтым святым месцы люди выпрошивали и выпрашивают у своей небесной заступницы. Дякуем сегодня Богу за 20 год існування нашей Витебской диацезии. И сегодня особливым чином хочу дякувати за кожного з вас, які так шматліка тут збираєтеся у гэтым месцы верников, святаров, особо у яким неабыякова справа своего збавлення, справа добробыту нашей земли и Божьего благословения для яе. На початку гэтай святочной Эўхарыстыі дазвольте особливым чином привітать усіх высоких гостей и на самом початку звернуться до вас с привітальным словом, якое керує до нас апостольская нунциатура у Республіці Беларусь в особі апостольского нунция Габара Пінтера, скероване до нас з нагоди десятигоддя коронації образа Маті Божої Валадаркі азёраў и 20-годдя заснування Витебской диацезии. Послухаем слово этого привітання. Ваша Экселленция, от ім'я святого Отца Францишка я хотел бы передать вам, шановному духовенству, консекрованным особым и усім дорогим верникам Витебской диацезии, сердечное привітання, наилепшее пожадание, апостольское благословение с нагоды десятигоддя коронации образа Маті Божої Валадаркі азёраў и 20-годдя заснування Витебской диацезии у диацезиальном санктуарии у Браславе. Нехай святкование этих Богом жаданых подей принесе радость и мир всем вам, вашим семьям и супольностям. Мария, Мать и Валадарка счастливого суженства. Тема сённяшняй урочистості у Браславе. Сапраўды, паміж Божьей Маці і суженством ёсць глыбокая сувязь. Мария и суженство у Божьей задуме гэта скарбніцы любові. Мария, Маці цудоўнай любові на працягу жыцця, познала у своем сердце земную любовь у розных ее аспектах. Была дочкой, невестой, жонкой, мати, застаючыся заўсёды девой, была удовой. Яна у поўні познала так само и звышнатуральную любовь, народилась полная ласка. У момент звествования была окинутая небесной любовью, Святым Духом. У день Пятидесятницы была охопленная полымем любови, и там объявилась як Маті Костёла и кожного з нас. Суженство, место нараджения Божьих детей, освяченное, окинутое Святым Духом, Духом любови праз сакрамент шлюбу, становится образом и сердцем Костёла, становится хатнім Костёлом. У спрадвечных задумів Бога кожное суженство – это скарбница усіх прояваў любови и школа любови для новых поколений. Суженская любовь – это знак, в образ любови Христа до своего Костёла аж до полного отдания себе. Это материнство и отцовство, удел плодной любови Бога Створцы. Это супокой и гармония, плен переодольвания напруженности и тяжкости, дякуючи любови и ласцы. Это открытость и служение усім ближнім, особливо тим суженствам,
якія патрабуюць дапамогі. Глыбокая духоўная сувязь паміж Маріяй і сужанствам – гэта заклік і запрашэнне ўсім сужанствам прысвяціць ёй сваё жыццё і з дапамогай, па прыкладу Марыі, прыняць бясконца вялікія, захапляльныя і светлыя Божий план Божьей любові. Яго святасць, Папа Францішак, з радасцю жадаючы бязмежнага багацця Божых ласкаў усім пастарам, кансекраваным асобам, вернікам Віцебскай дыяцэзіі і асабліва сужанствам, удзяляе апостальскае благословенне як знак яго айцоўскай любові і клопату, і як пацвярджэнне нябесных дароў для ўсіх прысутных на гэтым падвойным дыяцэзіяльным юбілеі ў Браслаўскім санктуарыі Маці Божай Валадаркі Азёраў. Мінск 1 жніўня 2019 года. Падпісана Габар Пінтар, арцыбіскуп апостальскі нунцый у Рэспубліцы Беларусь. І на пачатку гэтай Еўхарыстыі вельмі шчыра вітаю нашых высокіх гасцей. На пачатку вітаю яго эксцэленцыю арцыбіскупа Тадеуша Кандрусевіча, мітрапаліта Мінска-Магілёўскай архідыяцэзіі. Ваша эксцэленцыя, вельмі шчыра дзякую вам за вашу прысутнасць, за тое, што, нягледзячы на свае абавязкі, пажадалі знайсці час і раздзяліць з намі гэтую радасць святкавання. У сваю чаргу прагнем вельмі шчыра павіншаваць і вас з вашым юбілеем, які ў гэтым годзе адзначаеце, юбілеем 30-годдзя вашай біскупскай паслугі. Шчыра вас з гэтым юбілеем віншуем і вітаем. Вітаю вельмі сардэчна генеральнага вікарія Мінска-Магілёўскай архідыяцэзіі біскупа Юрія Касабуцкага. Шчыра дзякуючы за прысутнасць, вітаю апостальскага візітатара для грэка-каталікоў Беларусі архімандрыта Сергія Гаіка. Генеральнага вікарія Віцебскай дыяцэзіі ксяндза прэлата Францішка Кіселя. Генерала ордена Сальватарыянаў айца Мільтона Зонту і правінцыяла польскай правінцыі айца Юзефа Фігеля. Усіх святароў Віцебскай дыяцэзіі і іншых дыяцэзій нашай краіны, канонікаў, братоў і сясцёр манаскіх супольнасцяў. Праз хвілінку будзе прысутна, але ўжо зараз. Вітаем пасла Рэспублікі Польшча у Рэспубліцы Беларусь спадара Артура Міхальскага. Вітаем прадстаўнікоў таксама свецкай улады, старшыню Віцебскага абласнога савета дэпутатаў Теренцева Уладзіміра Уладзіміровича, старшыню раённага выканаўчага камітэта Баданіна Александра Іосіфовича і яго супругі, старшыню раённага савета дэпутатаў Кучынскую Ніну Антонаўну, усіх вас, дарагія пілігрымы, усіх тых, хто рознымі шляхамі, пешу, на раварах, на аўтобусах прыехаў, каб ушанаваць гэтыя вялікія падзеі, знакі Божай любові і Божай
ласки тут на нашій землі. Щиро всіх вітаю і жадаю вам шматиків Божих ласков на цьому місці, Божого благословення і опеки нашей небесной заступницы. Вас, Ваша Экселленция, шановний член архібіскуп Тадеуш Кондрушевич, прошу узначалить эту Евхаристию и промовить до нас Божие Слово. В ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Супокой Богом. І з Духом Твоїм. Ваші Ексцеленції, поважані святарі, консекровані особи, представники державної влади, дипломатичних місій, дорогі брати і сестри, дорогі пілігрими. На початку цієї урочистої святої мши, коли край озеров означає 20-годдя утворення Витебської дієцезії, 10-годдя коронації чудовного образа Божої Матері Володарки Озеров. Сердечно всіх вітаю. Дякую архібіскупу Олегу Буткевичу, господару цих урочистостей, ординарию Витебской диецезии, самой молодой диецезии, наверное, динамичной, за запрошение. Я не перший раз у Браславі, бывал ще в советские часы, так само, коли тут будувалися вже ці структури, бывал в минулому годі. І кожен год бачу, що людей все більше і більше. Це вельми важливо. Тим більше, що у цьому годі ми відзначаємо ці два великі юбілеї. Користуючись цієї нагоди, хотів би подякувати усім вам за молитву моєї інтенції подчас і після цієї складаної операції на хребетник, на позвоночник. Дякую Богу, дякую лікарям і дякую так само вашим молитвам. Сьогодні можу бути разом з вами і разом з вами молитися. Напевно, ще є много. Напевно, jeszcze много обмежувань фізичних, так сказати. Но сегодня спотыкался с многими людьми, когда перед набоженством ходил, дай себе там здоровья, говорит, и когда на ровере приедешь, верю, что на ровере есть в Богу, у них частей больше. Но на ровере уже тяжко будет, что ты треба робити, не верю, что треба буде може. Моторовери тисячі, які там, не знаю, самокат уже електричний, а в поршні часи теперь очень важно, так само для здоровья, напомню, для здоровья кожного человека очень важна скандинавская ходьба, так что можно попробовать организовать пилигримку с этими прихильниками скандинавской ходьбы, чтобы так само прийти, бо нехай кожна мова, и кожный человек, и кожный спорт так само хвалить Бога. Мы собрались тут, как подзначать, как уже было вспомнено не один раз, эти два великие юбилеи, юбилей 20-годия основания Витебской диецезии и юбилей 10-годия коронации чудовного образа Божией Матери Володарки Озеров. Ну, дякую за ваше вінчування, владика, і всіх вас з 30-годдям пасторского, бискупского служения, моего служения, так думаю, ну, видите, 10, 20, 30, все так, про 10 годов, так я вписываюсь сюда. Ну, это не моя вина, что я стал бискупом 30 годов тому, вот. Но старался служить, нехай Бог и верники оценивают это служение. Прошу так само и далее молиться, как мог виконувати свої обов'язки пастора Мінсько-Могилівської архідієцезії, біскуп не тільки для одної дієцезії, так само для всього костюла, і більшу частину свого служення біскупства я провів в Росії, в Москві, а тепер знову на Радзиві, тому що разом могли прославляти Пана. Ми збираємося так само у годі сім'ї, і відаємо, з якими кризисами спотикається так само і білоруська сім'я. Тому подчас цієї святої мши, довіряючи Богу, Божій Матері, нас самих, наші інтенції, довіряємо так само наші сім'ї. Сім'ї Браславщини, сім'ї Витебщини і сім'ї усієї Білорусі. Щоб сім'я була хатнім костюлом, щоб сім'я сапраўды була подмурком громадства і подмурком костюла. Я всіх закликаю вас до цієї молитви.
Я закликаю всіх вас на молитви в сім'ях, бо від будучині сім'ї залежить будучиня кожного з нас, нашого краю і нашої батьківщини. Ми думали, дорогі брати і сестри, розпочнемо цю святу імшу і перепросимо Бога за наші грехи, щоб ми могли годно скласти найсвятейшую оферу. Сповідаюся Богу всемогутному. Нехай смилується над нами Бог всемогутний, відпустивши нам грехи, привезе нас до життя вічного. Усемогутний Боже, Ти дав нам Марію, Маті Твоєго Сина, як Маті Королеву, проси заступництво учені, как мы досягнули славы Твоих сынов и дочерку володарства небесных. Распана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и володарит в едности Духа Святого, Бог праз все веки вечные.
читання книги пророка Ісаї. Народ, який ходив у темрі, убачив світло велике. Над жихарами країни смертного теню зазяло світло. Ти помножив народ, повеличив радость. І он веселиться перед тобою, як веселяться у час жнива, як тешиться при поділі здобичі. Бо ярмо, що гняло його, і кій на плечах ягоних, і розгу пригнатальника ягоного. Ти зламав, як у день Мадияма. Бо усякий бот воюючого жаунера і одіння, забружене кривьою, буде кинуто у пожар на їжу огню. Бо дитя народилося нам, син дадений нам, і влада спочила на плечах його, і дадуть ім'я йому, чудовний дорадчик, Бог моцний, спрадвечний Отець, князь спокою. Буде великим панування його, і миру не буде конца над троном Давида і над його володарством, якої він умацує і підтримає у правосудді і справедливості ад гетуль і навеки. Рупливость Пана могучив учинить гета. Гета Слово Божие. Читання послання святого апостола Павла до Галатам. Брати, коли надошла полнота часу, послав Бог Сына Своего, народженого от женщины, подпорядкованного закону, как откупить тих, хто подлягав закону, как мы отримали усиновление. А покольки ви сини, Бог послав у ваше серце Духа Сина Свого, який ускликає Абба, Отче. Тому ти уже не слуга, а син. А коли син, то і спадкоємця Божий. Гэта Слово Божие. Дякую Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Витай
У той час Бог послав аньола Габріеля у город Галілейський, який називався Назарет, до деви, зарученої з мужем по імені Юзов, з дому Давида, а ім'я деви Марія. Аньол, увайшовши до її, сказав: «Вітай, повная ласки, Пан з тобою». І вона ж збентежилася від слов ягоних і розважала, що це за привітання. І сказав їй аньол: «Не бойся, Марія, бо знайшла ти ласку у Пана. І ось зачнеш в лоні своїм, і народиш сина, і даси йому ім'я Єсус. І он буде великий, і буде названий Сином Найвищейшого. І дасть йому Пан Бог трон Давида, батьки ягоного. І володарить буде над домом Якуба вечно, і володарству його не буде конца». А Марія сказала аньолу: «Як станеться гэта, коли я мужа не ведаю?» Аньол сказав їй отказ: «Дух Святий сойде на тебе, і моц Найвищейшого окине тебе. Тому і народжене святое буде названо Сином Божим. І ось Альжбета, своячка твоя, і вона зачала сина у старості своєї, і ось уже на 6-м місяці тая, якою називали безплодною, бо для Бога нема нічого немагчимого». Тоді Марія сказала: «Ось я слуга Пана, нехай мені станеться поводле Твоего слова». И одышал от яе аньол. Это слово Пана. Глибоко поважані брати і сестри, удільники сьогоднішнього урочистого набоженства. Черговий раз столиця Озерного краю, старожитний Браслав, виповняється вірниками, сирот яких шмат пілігримів. Ззаду зосталися многі кілометри вандровання до подножжя Божої Матері Володарки Озерів, яка з радістю вітає всіх нас. Сьогодні браславські урочистості виключні і не відбуваються, як ми вже казали на початку цієї святої мши, у 20-ю годовину установлення Витебської дієцезії, 10-ю годовину коронації чудовного образа Божої Матері і у пасторський год католицького костюла на Білорусі сім'я, як криниця радості і надії молоді. От усього серця віншую Витебського біскупа, його екселенцію Олега Буткевича, святоров, консекровані особи і всіх вірників з гэтим юбілеєм 20-годця заснування Витебської дієцезії. Принятое 20 годов тому святым Яном Павлом II рішення було провіденціальне. Заснування дієцезії, як бачної структури католицького костюла і призначення її першим ординарієм біскупа Владислава Бліна дало новий імпульс для дальнейшого одродження і динамічного розвиття католицького костюла у північно-сходній Білорусі. Сьогодні ми бачимо захопляючі виники. Витебський костюл за останні 2 десятиліття заснував и развил отповедные административные и пастырские структуры со своими святынями, доброчинными организациями, медиями. Значно повеличилася кількість святоров і консекрованих особ. Поспіхово відбувається формація світських. Треба з задовольненням сказати, що Витебський костюл сьогодні стоїть твердо на своїх ногах. І він відомий своїми пастирськими і культурними, а так само доброчинними ініціативами. І він відомий активним уділом у житті костюла як на Білорусі, так і у світі. Не треба далеко ходити. Достатково сказати, що присутний тут, на этой святой мши, ксьонц Олександр Анельченя узначальує білоруську секцію Ватиканського радія.
А другі святар, які походять з Віцебської дієцезії, прилад Олександр Рагінець знаходиться на дипломатичній службі Ватикана. Я думаю, ні одна інша дієцезія у Білорусі не може похвалитися гэтым. Дякую вам за гэта. Видатным знаком і плёнам развіцця Віцебскага касцёла з'яўляецца каранацыя цудоўнага абраза Божай Маці Валадаркі Азёраў папскімі коронамі у 2009 годзе. Каранацыя, якую з удзелам шматлікіх біскупаў, святароў, кансакраваных асобаў і вернікаў з Беларусі і замежжа здзейсніў легат яго святасці папы Бенедыкта XVI, святой памяці арцыбіскуп Кёльна, кардинал Яўхім Майснер. Гэта быў трыумф адраджэння веры на Віцебшчыне пад апекай Божай Маці. Сёння праз Марыю касцёл у Беларусі дзякуе Богу за адраджэнне веры пасля доўгіх дзесяцігоддзяў ганенняў і просіць апекі ў вырашэнні шматлікіх праблем, з якімі змагаецца ён і наша краіна. У тым ліку адной з найбольш актуальных менавіта праблемай сям'і. Мы, людзі 21 стагоддзя, часта пытаемся адзін аднаго, якім ёсць сучасны свет. З аднаго боку, гэта свет вельмі дынамічнага тэхнічнага развіцця, свет IT-тэхналогій, засваення космосу, развіцця навукі, медыцыны, культуры, спорту і гэтак далей. З іншага ж боку, гэта свет, які нясе шмат пагрозаў для чалавека і наваколля. Гэта свет незавяршаючыся збройных канфліктаў і тэрарыстычных актаў, у якіх гінуць невінныя людзі. Свет шматлікіх катастрофаў і катаклізмаў. Гэта таксама свет крызісу сям'і і Божага дару жыцця. А якім з'яўляецца наш малы свет? Свет майго я, майго, твайго, дарагі брат і сестра, кожнага з нас. Ці ён свабодны ад пагрозаў, цяжкая хвароба, праблемы ў працы і вучобе, брак зычлівасці, незразумення і нават варожасць з боку іншых, крах жыццёвых планаў і амбіцый, безнадзейнасць і многае іншае выпаўняюць наш асабісты свет і могуць стаць прычынай страты надзеі. У гэтым поглядзе на наша грамадскае асабістае жыццё не можа знікнуць асноўная праўда. Падкрэсліваю, асноўная праўда, што самай вялікай пагрозай для чалавека ёсць грэх, які аддаляе ад Бога. А менавіта тады Бог гэта адзіны, хто можа абараніць нас і свет ад зла. Аб гэтым, на жаль, сучасны чалавек вельмі часта забываецца, або не хоча зусім думаць. Ён спадзяецца на свае чалавечыя сілы, на развіццё навукі, жыве філасофіяй натоўпу. Гэта азначае, што ён жыве так, як жывуць іншыя, не задумваючыся пра маральныя наступствы свайго жыцця. Іншыя гавораць, што можна грашыць і грэшаць, чаму я не могу так чыніць. Сучасным светам, асабліва светам моладзі, усё больш валодае бездухоўная культура. Якія фільмы сёння найбольш папулярныя? Якую музыку мы слухаем? Якія кнігі мы чытаем? Найчасцей такія, у которых валодае дух секулярызму і амаральнасці. У выніку ўсяго гэтага чалавек падвяргаецца шматлікім спакусам. Сучасны свет настаўлены на матэрыялізм і кансумізм, гэта азначае на спажывецтва. Скрайні індывідуалізм скланяе яго да планавання свайго жыцця без Бога. Такім чынам адбываецца антыдухоўная індактрынацыя нашага грамадства. Адрынаюцца хрысціянскія нацыянальныя традыцыі, замест якіх уводзяцца неўласцівыя нашай культуры. Мы можам супрацьставіцца гэтым спакусам толькі тады, калі даверым сябе Богу. Ён не застаўляе нас адных, не застаўляе саміх нашымі слабымі сіламі, але ў асобе Марыі дае нам апекунку. Падобна таму, як Jesús Христос сказаў да святого Яна з дрэва крыжа: «Ось маці твая». Таксама і сёння ён прамаўляе тыя самыя словы да нас. А мы, падобна святому Яну, павінны ўзяць Марыю да сябе. Гэта азначае даверыцца ёй і браць з яе прыклад. Сёння, збіраючыся ў Браслаўскай святыні, каб ушанаваць Валадарку Азёраў,
хочам падзякаваць Марыі за ўсе ласкі і верым, што яна дапаможа нам вызваліцца ад нашых праблем цела і душы і ад усялякага страху і усялякай трывогі. Шчасліва складаецца, што сёлетнае нашае спатканне з Божай Маці, валадаркай азёраў, адбываецца ў год сям'і, які вельмі добра упісваецца ў дэвіз сёлетняга браслаўскага святкавання. Марія, маці і валадарка шчаслівага сужэнства. Сучасны свет – гэта свет розных залежнасцяў. Між іншым, гэта свет непашаны да Богам створанага інстытуту сям'і і дару жыцця. Гэта таксама свет непашаны да годнасці чалавека, створанага як мужчына і жанчына, а не як нейкае яно. Калі паводле гендернай ідэалогіі чалавек можа свабодна, пад уплывам канкрэтных культурных умоў змяніць свой пол. 2 лютага гэтага года Ватыканская кангрэгацыя дактрыны веры зацвердзіла дакумент «Мужчынай і жанчынай стварыў іх». У ім прадстаўлена вучэнне каталіцкага касцёла на тэму гендера. У ім гаворыцца, што ідэалогія гендеру уводзіць такія адукацыйныя праекты і прававыя нормы, паводле якіх тоеснасць чалавека і яго эмацыянальнасць з'яўляюцца адарванымі ад біялагічнай розніцы паміж мужчынай і жанчынай. У выніку чаго тоеснасць чалавечай асобы залежыць ад індывідуальнага выбару, які з часам можа змяняцца. Антыдотам, гэта азначае лекарствам на гендерную ідэалогію, павінна заставацца хрысціянская, традыцыйная наша хрысціянская антрапалогія, гэта азначае хрысціянскае вучэнне пра чалавека. Такім ёсць вялікі сучасны свет. З аднаго боку свет надзеі і адначасова свет яе адсутнасці. Падобным ёсць і свет кожнага чалавека. Божая Маці хоча быць прысутнай у гэтым свеце і ў нашых сем'ях. Хто лепей, ніж яна, ведае цяжкасці штодзённага жыцця, хатніх абавязкаў ці праблемы падрастаючых дзяцей. Гэта яна сцеражэ кожнае пачатае жыццё кожнага народжанага чалавека, асобы здаровай і хворай, асобы таксама самотнай. Падчас небачнага крызісу беларускай сям'і Марія заклікае нас да будавання сямейнага жыцця на духоўных каштоўнасцях, на даверу Богу кожнай сям'і з яе радасцямі, праблемамі і смуткамі. Яна, як найлепшая маці, зможа выпрасіць у Бога цуд аздараўлення беларускай сям'і, калі толькі мы ёй даверимся. Сучасная беларуская сям'я патрабуе падтрымкі Марыі, якая вядзе да Бога, бо з кожным днём з'яўляюцца новыя спробы яе знішчэння. Больш паловы сем'яў разведзеныя, шлюбы познія, сем'і маладзетныя, колькасць абортаў дасягнула небывалых велічын. Беларусь займае 5-е месца ў свеце і 3-е ў Еўропе па колькасці суіцыду. У выніку ўсяго гэтага колькасць насельніцтва краіны за першыя 6 месяцаў гэтага года зменшылася на 19 000. Колькі тысяч мае Браслаў? Не ведаю, можа менш. Нема такого горада і Браслаў. Нема. Знік з мапы за паўгода. Що гэта азначае? Вялікае пытанне ставіць перад нами. Азначае тое, што будучыня наша не вельмі прыгожая. Будучыня наша без вялікай перспектывы, без надзеі, калі ўсё так застанецца. Што нас чакае ў гэтай будучыні? Хто будзе жыць у нашай краіне і ў прыгожым браслаўскім краі? Хто будзе прадаўжаць шматстагоддзевыя хрысціянскія традыцыі? Мы забываемся аб тым, што сям'я як падмурак грамадства і касцёла з'яўляецца гарантыяй працягласці і будучыні пакаленняў. Чым будзе грамадства без сям'і? Ці будзе яно існаваць? Не. Бо грамадства становяць людзі, якія нараджаюцца і выхоўваюцца ў сям'і. Ці можна сабе прадставіць касцёл без сям'і? Не. Бо касцёл, як боска-чалавечы арганізм, складаецца таксама і з людзей. Дзякуючы сям'і працягваецца гісторыя народаў, а ў кантэксце веры таксама і гісторыя збаўлення. У той сам час, па прычыне таго, што адышла ў мінулае, традыцыйная, моцная Богам беларуская сям'я,
перспективи нерадушні. Не треба бути великим пророком, щоб бити тривогу. Богослов'я каже, що святе місце пустим не буває. Святое місце не пустує. Тому, коли ситуація кардинально не зміниться, то наша пригожая країна стане місцем проживання людей інших культур і цивілізацій. А тим, як важною з'являється сім'я, свідчить і той факт, що збавця світу народився у сім'ї. У сім'ї чоловік отримує самий коштовний Божий дар, яким з'являється дар життя. У сім'ї раз виховання у атмосфері взаємної пашани і сердечності чоловік може досвідчити і вчитися коштовностям, які будують цивілізацію мира і любові. У такой атмосфері у сімейних відносинах проявляється Божа любов, дякуючи якої чоловік доростає до здольності відкриття на інших, як вчить святий Папа Ян Павел II. Наступний приклад може підтвердити справдність цих слов великого понтифіка. Молода сім'я планує своє життя, свою будучиню, закінчили університет, з часом отримали добру працю, виховують першенця. Але здарилася біда, моцно захворіла жонка. Муж спочатку разився всіми тяжкостями, потреба було і працювати, і глядіти за жонкою, і глядіти за дітьом. Але потім прийшов кризис. Він хотів все кинути, хотів збігти, щоб нічого цього не бачити і не чути. Бо він не так собі представляв суженство. І ось одної ночі сидить такий смутний на кухні. Що робити? Пойду і кину у цеху. От з цієї ситуації, це мене випадить. Однак потім вспомнив своє дитинство. Вспомнив, як хворіла його мама. Вспомнив, як одної ночі встав напитися води і побачив слабий світ у покої батьків. Зайшов туди. Батько сидів біля ложка своєї жонки і матері цього чоловіка. Як з мамою, спитався хлопець. Лепий, здається, що лепий. Ти може хочеш відпочивати? Я не пойду, бо мама може проснутися і буде потребувати мою допомогу. В цей момент цей чоловік зрозумів, що таке сім'я. Він зрозумів, як його батько любив його хвору матір, як наглядав її до кінця. Пішов до хворої жонки, вона спала. Погладив її по тварі, проснулася. І в її очах він побачив позір любові і вдячності. Заплакав, застався. Сім'я була вирахована. Любов завжди творча. Поэты кажут, что рака застається ракой, покуль плыве, покуль тече. Птушка птушкой, покуль летает, ветка кветкой, покуль квітнее, а человек человеком, покуль любить. Сучасний світ потребує революції любові, яка повинна відбитися у сім'ї і про сім'ю. Нездарма під час 9-го Всесвітнього конгресу сім'їв, який відбувся у минулому році у Ірландії, Папа Францишек сказав, що Бог хоче, щоб кожна сім'я була лямпою, яка проміняє радістю своєї любові у світі. Задання в сім'ї нельзя обмежувати виключно до сумісного життя, народження потомства і його виховання, хоча вони з'являються головними. Треба пам'ятати, що сім'я з'являється колискою і приладою учоловічення чоловіка, особливо у наш час, коли світ усе більше відчуває ефекти деперсоналізації і масифікації, що веде до страти його, як Божого творення, тоєсності і послідовно до духовних аномалій. Коли сім'я буде розбита і зматеріалізована, нездольний до офярного життя, взаємної любові, прийняття життя, то стане забойцем нації. А в той сам час у сім'ї під серцем матері криється будучиня народу. Перед нами, дорогі брати і сестри, історичне завдання – не допустити того, щоб наша нація загинула. А для этого необходимо рятувати сім'ю. Тільки здорова і моцна Богом сім'я, раз життя поводле Духа Євангелія і офярне служення один одному
будзе здольнай да будавання больш чалавечага свету. У яго будаванні нас суправаджае каралева сем'яў Марія, культ якой павінен з дня на дзень умацоўвацца. Ён павінен праяўляцца ў нашых добрых чынах, жыццём паводле Божых запаведзяў і вымогаў Евангелія. Мы павінны даваць сведчанне нашай прыналежнасці да сям'і Христа і яго маці, праслуханне Божага Слова, выконванне Божай волі і прыкладнае сямейнае жыццё. Віцебшчына, а асабліва Браслаўшчына, гэта край азёраў. Шмат людзей жыло і далей жыве з працы на азёрах, дзе вакол вада. Вядома, што вада з'яўляецца знакам прысутнасці жыцця. Нездарма вучоныя шукаюць вады на Марсе, каб даведацца, ці ёсць жыццё на гэтай чырвонай планеце. Але возера падчас буры становіцца небяспечным. Каб шчасліва даплысці ў порт, вярнуцца дамоў, патрэбны маяк, які паказвае судну бяспечны шлях. Непадалёку ад Браслава знаходзіцца гара Маяк, якая з'яўляецца добрым арыенцірам людзям і рыбакам, асабліва ў непагоду, каб не заблудзіліся. Сярод шматлікіх тытулаў Марыі ёсць тытул «Зоркі мора» Марія. Браслаўская валадарка азёраў, будзь нашым сем'ям зоркай, будзь тым маяком, які дапаможа ім шчасліва плысці па ўзбураных хвалях акіяну 21 стагоддзя і не страціць сваёй Богам дадзенай тоеснасці, каб яны сапраўды былі падмуркам нашага грамадства і касцёла, у тым ліку Віцебскага касцёла, які адзначае 20годдзе свайго заснавання на многае і святае лета. Амен. Визнаємо нашу віру в одиного Бога. Святкует 60годзе каранація образа Божої Матці Будславської папськими коронами, а так само 20годзе заснавання Віцебської дієцезії. Про заступництво нашої Володарки Азёр узнесем свої просьби до Бога, дякуючи за отримані ласки. Дякуємо, Боже, за святий повсюдний костюм. Молим Тебе про заступництво нашей Матери Марии, Володарки Азёров,
учинить нас годными прославления Твою и величу. Очисти от фальшу и криводушности, спашли на кожного духа очищения, как оправнувшися у Христа, могли быть годными свідками Євангелія. Дякуем, Боже, за святого Отца Франтишка. Молим Тебе про заступництво нашей Мати Марии, Володарки Озеру, как з ласки Святого Духа был узором навучания святой веры и мудро вел свою паству в простяжкости и переслед сучасного свету. За 20-годие Витебской диацезии, за нашего біскупа Олега, за былого ординария біскупа Владислава, а так само за все духовенство Витебской диацезии. Молим Тебе про заступництво нашей Мати Марии, Володарки Озеру, узмацняй их у духу Твоим, как могли потрымливать у верников живую веру, христианскую надею и охвярную любовь. Дякуем, Боже, за святарские и монашеские покликания из нашей парафии. Молим Тебе про заступництво нашей Мати Марии, Володарки Озеров, узмацняй их у веры, дай витривалости у обяцаниях, даденных Тебе у шлюбах. Дай духа мудрости и разважливости вести за собой души людей, до светла Твоей правды. Які служили і служать у нашому санктуарі. Дякуючи яким 10 год тому цудовний образ Марии Володарки Озеров был уславленный папскими коронами. Молим Тебе про заступництво нашей Мати Марии, узмацняй у братерской любови. Не дай им спашить, покуль все не спознают и не покахают Иисуса Христа, Збавителя со свету. Yeah.
Дякуем, Боже, за сестер Евхаристов с нашей парафии. Молим Тебе про заступництво нашей Мати Марии, Володарки и Озеров. Надели их своими ласками, как и долей несли свою охвярную послугу ближним, обвещающий Иисуса Христа у Евхаристии. Нашей парафии и диацезии. Молим Тебе про заступництво нашей Мати Марии, Володарки Озеров, как по прикладе святой Сямі годно служили Тебе, ахвярно виховуючи своїх дітей у духу любові, навчаючи повазі один до одного, шануючи християнські коштовності. І ахвярадаўцаў, якія шчодра падтрымлівалі і працягваюць падтрымліваць наш санктуарый і парафію. Молім Цябе пра заступніцтва нашай Маці Марыі, Володаркі Озеров. Выслухай просьбы, з якімі да Цябе звяртаюцца. Благослови іх намаганні, якія служаць на хвалу Пана і Маці Божай. За тое, што маем на браслаўскай зямлі заступніцу Тваю, Маці Марыю. Молім Цябе, выслухай просьбы і малітвы пілігрымаў, якія прыбылі славіць яе у вобразе Маці Божай, Володаркі Озеров. Для ўсіх памерлых з нашых сем'яў, блізкіх, сяброў, святароў і сясцёр законных з нашай парафіі і дыяцэзіі. Молім Цябе пра заступніцтва нашай Маці Марыі, Володаркі Озеров. Узглянь і дацані іх зямную працу і дай ім спачыць у святле Твайго збаўлення. За сённяшні дзень і за тое, што можам разам быць і маліцца як адзіная сям'я. Молім Цябе пра заступніцтва нашай Маці Марыі, Володаркі Озеров. Няхай сённяшняя ўрачыстасць прынясе багаты духоўны плён у штодзённым жыцці.
Боже, выслухай молитвы Твоего Костела и про заступництво Найсвятейшей Панны Марии, отуляй Его свою неспинной опекой. Праз Христа, Пана нашего. что праз некалькі хвілін пераменяцца ў кроў і ваду Ісуса Христа. Гэта сімвалы нашага збаўлення і бязмежнай любові Бога да чалавека. Божа, прабач за кожны выпадак нявінна пралітай крыві ў свеце. Навучы нас жыць у згодзе з самымі блізкімі людзьмі, а дзяцей выхоўваць у любові і павазе. Божа, дай моцы быць святлом і мірам у нашых асяроддзях. Гостыя, Пане, хутка Ты, вялікі і всемагутны Бог, станеш гэтым маленькім кавалкам хлеба. Просім аб дары веры ў Тваё перамяненне і прабыванне ў госты ва ўсіх святынях свету. Дай мудрасці зразумець тое, што патрэбна для збаўлення, і навучы быць падобнымі да Хрыста у штодзённых зносінах з іншымі.
молитесь, братья и сестры, мою вашу офяру принял Бог Отец Всемогутный. Боже наш Отче, прими гетые дари, які ми Тобі приносим, отдаючи пошану найсвятейшій Панні Марії, нехай нам завсюди допомагає Твой Син, який стався чоловіком і віддав своє життя на крижі, складаючи Тобі беззаганну офяру, який живе і володарить на віки вічні. Поган з вами. Серцеве. Подякуєм Пану Богу нашому. За правди годного та справедливо, слушна і збагавєнна, как мы завсюди и всюди Тобі складали подяку. Пане святий Отче, усемогутний вічний Боже, и как мы отдавали Тобі належную хвалу, благословляли Тебе и прославляли, означаючи урочистость Найсвятейшої Марії, за всього Тебе. Я на празднение Духа Святого зачала Твоего одинородного Сына, и заховуючи хвалу Богоцтва, дала свету спрадвечное світло Єсуса Христа, Пана нашого. Раз Його Твою віриш, прославляють хори ангелов, які завсюди радуються перед Твоїм обличчям. Просим, каби наші голоси долучилися до їх, разом з ними ускликаючи. Всякой святости, тому просим Тебе, освяти эти дары росою Духа Твоего, как они стались для нас телом и кровью нашего Пана Иисуса Христа. И Он, коли добровольно выдал себе на муки, взял хлеб и подяку Тебе складаючи, ломал и раздавал своим учням, казав: берите и ешьте з этого усе, бо это есть тело мое, якое за вас буде видано. Подобаючи нам по вечері, взяв келих, знов Тобі подяку складаючи, подав своїм учням, кажучи: берите и пейте з його усе, бо это есть келих крови моей, нового и вечного заповету, якая за вас и за многих будет пролита для отпущения грехов. Это чините на мою память. Это великая таємниця веры.
воскресения Твоего Сына, отпираем Тебе память лет життя и теле исправления. Дякуючи, что учинил нас годными стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как усих нас, примающих тело и кровь Христа, Дух Святый собрал у одно. Памятай, Пане, про костел Твой рассеянный по всем свете. Удосконали его у любови разом с папом нашим Франтишком, бискупом нашим Олегом, присутными тут бискупами и усім духовенством. Пам'ятай, Пане, так само про братов і сестер наших, які опаснули у надії на воскрешення. І про усіх, хто у Твою ласку дійшов з гэтага світу. Дозволь им убачить святло обличия Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, как мы заслужили удел у житті вечных, у едности с Наисвятейшей Богородицей Панной Марией, со святым Юзефом, ее обранником, со святыми апостолами и усіми святыми, які спрадвеку подобались Тебе, как с ими и мы хвалили и прославляли Тебе про Сына Твоего, Иисуса Христа. Раз Христа, с Христом мудрый Христе, Тае Божа всемогутный, у едности Духа Святого, уся пожалуйста, разу все грехи вечеря. Молимся, дай Царь Небесное, к нас научил Иисус Христос. Упокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху и захованные усілякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прися збавцы нашего Иисуса Христа. Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, или на веру костела Твоего, и будь ласкавый сгодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, який живеш и володариш на веки векечные. Супокой погана, нехай завсёди буде з вами. Ближнему знак супокою. Свет
ось баранок Божий, бо той, який бере на себе грехи світу. Благословленные покликанные на вечеру Ягоную. Аминь, я не вартый, как ты вошел до меня, а не скажи только слово, и будь оздоровлена душа моя.
Милосердный Боже, даючи пошаленной святейшей Панне Марии, нашей Матери Королеве, мы приняли наисвятейшие сакрамы, покорно Тебе просим, учени, как мы могли стать удельниками вечной гостиной у небе, праз Христа Пана нашего. Świadczenie Matki Bożej biskupem Olegiem Budkiewiczem. О Мария, Мать Божия Братствовская, мы, Твои дети, хочем отдать Тебе во властность наше сердце, нашу працу и отпочинок, молитвы и надеи, как Ты, наша Мать, могла распоряджаться ими, як своей соправдной властностью. Под Твоей опекой и керовництвом мы хочем виконувати все, что в наших силах, как на нашей земле было моцным володарство Христа. Мы ожидаем, как Христос, поселився в наших сердцах, наших семьях, парафиях, во всей краине. Просим Тебя, о Мать Божия Братствовская, оховывай нас от несчастья, от подступов и углубов всякого зла. Да поможи, как суженства наши были святые и трывалые, как не было помеж ими ненависти, а только братняя любовь, как молодь наша горнулась до Бога, а дети имели добрых батьков и были невинными. О Мария, наша володарка, дай ласку святости для наших матей, а для наших батьков ласку твердости и трывания у веры. Дай нам святых пастыров, отуляй опекой тех, кто шукает своего покликания, и дай им отвагу идти за Божьим закликом. Заковай святого отца Францишка, бискупов, святору и все духовенство у святости и одинстве. Да поможи, как мы все стали уластностью Твоей и Твоего Сына, нашего Пана Иисуса Христа, якому належить хвала и володарение през усе веки вечные. Дякуємо Пану Богу за эту пригожу урочистость, за Його благословлення, між іншим, якое бачимо і у сьогоднішнім надвор'ї, тепла. Але це вже схилок літа, і тішимося гэтым теплом, якое завжди є знаком Божої любові і Його милосердності. Дякую велике усім, хто спричинився до гэтай урочистості, усім пілігримам, гостям сьогоднішнього свята, яким зараз, ще у гэтых наступних хвилинах, будуть способні подяки. І гэтая урочистость, гэты юбилей, подвойный юбилей, які сьогодні переживаємо, є доброю нагодою, каб, дякуючи Богу, дякуючи усім тим, хто до развіцця нашої дієцезії, дає повстання, мав непосредний уділ, є нагодою, каб подякувати. І верникам, тим людям, які своєю працею, своїм намаганням, своїми ахвярами, своєю молитвою причинилися до розвиття так цудовного розвиття нашої дієцезії. І, каб хоч ніяким чином зауважити гэтых людей, відомо,
Гэты спіс, які зараз хочу вам представіць, ён далёка не поўны. Не ў нашай, на жаль, людской магчымасці заўважыць кожнага, але молімся і верым, што Бог ведае кожнае сэрца, кожнага чалавека. Але вось гэтых людзей, якія найбольш сваімі малітвамі і намаганнямі прычыніліся да ўзросту нашай дыяцэзіі, прагну сёння узнагародзіць, адудзячыцца ім, прынамсі простым знакам, які будзе ім уручаны, знак ганаровай граматы, які папросім за арцыбіскупа Тадеуша Кондрушевича уручыць гэтым людзям. А ў гэтай хвіліне, бо каб нам добра выкарыстаць гэты час, зараз папрасіў бы тых, каго зараз назову, падысці крыху бліжэй сюды алтара. І гэтыя людзі няхай ведаюць, што касцёл пра іх памятае, што Бог сапраўды бачыць кожны іх добры ўчынак, кожную іх акт добрай волі. І запрашаю сюды бліжэй Навіцкага Вікенція, парафія нараджэння Маці Божай Браслаўскай, Сапун Іну, таксама парафія нараджэння Маці Божай Браслаўскай. Можна так падтрымаць гэтых людзей апладысментамі. Калковскую Марыю, парафія нараджэння Маці Божай горад Браслаў. Хлябович Константин, парафія нараджэння Маці Божай Браслаўскай. Няхай апладысменты спадарожнічаюць гэтым людзям. Лілія Жукова, парафія Бездоганнага сэрца Марыі, горад Орша. Сергей Иванович Подгайский, парафія Езуса Милосердного, город Витебск. Гэта ближайший кіраўнік прадпрыемства «Энергокомплект», город Витебск. Запрашаем, калі ласка, сюды бліжэй. Петр Глот, парафія Езуса Милосердного, город Витебск. Владимир Воронов, парафия Маці Божией Фатимской, городский поселок Шумилино. Иван Монич, парафия Маці Божией Фатимской, городский поселок Шумилино. Франтишка Шичко, парафия Святого Томаша Апостола и Святого Яна Боска, вёска Мишковичи. Леонора Шичко, парафия Святого Томаша Апостола и Святого Яна Боска, вёска Мишковичи. Леокадия Орлова, парафия Маці Божией Фатимской, город Дубровна. Галина Тризна, парафия Узвышения Святого Крыжа, город Шарковщина. Лидия Новикова, парафия Святого Винцента де Толь, городский поселок Оболь. Галина Юхновец, парафия Христа Володара Свету, городский поселок Бягомоль. И Тереза Чабанова, парафия Маці Божией Фатимской, город Дубровна. Гэта ўсе тут прысутныя прадстаўнікі нашай дыяцэзіі. Ёсць іншыя, якіх гэтая ўзнагарода напаткае па розных прычынах не прыбылых сёння, але якіх гэтая ўзнагарода знойдзе па месцы іх парафіяльных супольнасцяў. І зараз арцыбіскупа Тадеуша Кондрушевича папросім уручыць гэтыя ўзнагароды. Викентий Новицкий. Инна Сапун. Мария Колковская. Константин Хлябович. Лилия Жукова. Сергей Подгайский.
Петр Глот. Владимир Воронов. Иван Монич. Францишко Шицко. Леонора Шицко. Леокадия Орлова. Галина Трызна. Лидия Новикова. Галина Юкналец. И Тереза Чабанова. Jeszcze Вашу Экселленцию попросим остаться на месте. Паколькі ўжо перажываем такі юбілейны год, гэтыя юбілеі адзначаюць і некаторыя са святароў нашай дыяцэзіі. Ну і адзначым сёлета тых, каму на гэты год менавіта прыпалі юбілеі іх 20 і 30 года іх святарства. І таму сюды папрашу падысці отец Бронислав Дашкевич, ksiądz Юрий Вик, 20 год святарства. Кустош нашей децезиальная санктуария русских мучеников ksiądz Czesław Kureczka. Годовий юбілей свого святарства означає ksiądz Адам Квятковський. И теперь два тезки по юбилейных годах своего святарства с его экселленцией księdzом-biskupом Tadeuszem Kondrasiewicz, это ksiądz Альфред Пехота, 30 год святарства. И ksiądz Zenon Szczonkar, 30 год святарства. Ваша Экселленция. И зараз слово представляется представникам наших светских уладов. Пробачте, на початку слово представляется генералу Айцу Сальваториану, Айцу Мильтону Зонтану. Most Reverend Archbishop Tadeusz Kondruchevich, dear Bishop Alec
Gutkiewicz and other bishops, dear Father Joseph Fidel, Superior of the Salvatorian Province of Poland, dear Salvatorian Conference, dear priests, and dear beloved Christian people. Szanowny arcybiskup Tadeusz Kandrusiewicz, дорогий biskup Alek Gutkiewicz, szanowny ksiądz Józef Figiel, prowincjal polskiej prowincji Salwatorianów, дорогие собраты Salwatorianie i Światary, umilowany u Chrystie lud chrześcijański. It's a great joy for me to be here with you today at the shrine of the Blessed Virgin Mary, Queen of the Lakes in Breslau. Dla mnie гэта wielka radość сегодня być tu z wami, u sanktuarii Matki Bożej Braslawskiej, Wolodarki Oziory. I am grateful for the invitation you have sent me to celebrate the double jubilee, the 10th anniversary of the coronation of the image of Our Lady Mother of Jesus and the 20th anniversary of the foundation of the Diocese of the Vitebsk. Ja wielmi wdzięczny za przysłane zaproszenie, kab odznaczać dwojny jubilej, 10. gadowinu koronacji obraza Najświętszej Panny Matki Jezusa i 20. gadowinu zasnowania Witebskiej diecezji. In this solemn Jubilee Eucharistic, I would like to express my congratulations and best wishes to all of you on behalf of the Salvatorian community spread all over the world. Podczas tej uroczystej jubilejnej mszy pragnę wam sklasci swoje winszowanie i najlepsze pożądania od imienia salwatoriańskiej supolności rozsiejanej po всем świecie. I am very much impressed to see how deep and profound your love to God is. Ja wielmi urażony, bo baczę, nakolki głęboka zjawiaється wasza любов do Boga. The Virgin Mary is our mother, who with patience and tenderness bring us to God. Panna Maryja, гэта Maci, jaka z cierpliwością i czułością wiedzie nas do Boga. In this sense, you are really the children of Mary, who kept also always her heart and mind open for Him. U гэтym sensie wy zjawiacie się saprawnymi dziećmi Maryi, zausiody sercem i rozumem odkrytym na Boga. I am so glad to see that your faith helps you to walk and to face the problems of your life. Tak samo raduję się, kiedy baczę, jak wasza wiera dopomaga wam na życiowej drodze i u zmaganiu z życiowymi problemami. This celebration is a really good opportunity for me to say heartily thank you. Гэта uroczystość dla mnie naprawdę zjawiaється dobrej nagodą, kab od усього serca wykazać swoje dziękuję. Thanks for your care of my Salvatorian brothers who live and serve pastorally and this diocese shrine for more than 20 years. Dziękuję wam za kłopot, jakim otuляете moich собратów salwatorianów, які живуть i несуть duszpasterską posługу u гэтym diecezjalnym sanktuarii больше za 20 lat. Surely they are important spiritual guides for you, but at the same time, it's important to state that you are also an essential support for them through your prayers, support, and cooperation. Na pewno яны для вас з'являються ważnymi duchownymi prowodyrami, ale одночасово warto podkreślić, że wy
так само з'являєтеся істотною підтримкою для їх. Про свою молитву, допомогу, співпрацівництва. The Salvatorians are present not only in Belarus, but in 45 countries now. Salwatorianie niosуть послугу не тільки у Білорусі, але на даний момент працюють у 45 країнах світу. According to our founder, Father Francis Jordan, our mission is everywhere the same. To help people to know and love Jesus Christ as their Savior and His joyful and life-giving message for everybody without excluding anyone. У відповідності за словами нашого заснувальника, отця Францишка Йордана, наша місія усюди одна і така же – допомагати людям, щоб познали і покохали Ісуса Христа як свого Збавцю, а так само, щоб кожен, без виключення, почув його радісну і життєдайну новину. In this sense, I appreciate your valuable involvement in the life of our religious community and your participation in this parish community. У гэтым сэнсе высока цаню ваше каштоўнае супрацоўніцтва з нашай законнай супоўнасцю, а таксама ваш удзел у жыцці парафіяльнай супоўнасці. Thank you so much for your witness as people of faith and for your love to the Salvatorian community. Я вельмі удзячны за ваше сведчанне, якое даеце як людзі веры, і за вашу любоў да салватарыянскай супоўнасці. I wish and pray that this jubilee may bring rich spiritual blessings for your families, for this community, and for the local church. Жадаю і молюся, каб гэты юбілей прынёс багатае духоўнае благаслаўленне вашым сем'ям на гэтую супоўнасць і на мясцовы касцёл. Don't forget that God loves you as a mother loves her children. Ніколі не забывайце, што Бог любіць вас так, як маці любіць сваіх дзяцей. Here, in this shrine, you have a mother who defends you, teaches you, accompanies you, and never gets away from you, because she is our mother. Тут, у санктуарі, маєте маці, якая вас обороняє, вучить, вядзе і ніколи не покидає, бо з'являється вашою маці. Don't be afraid to ask the Blessed Virgin Mary, Queen of the Lakes, to teach you, to comfort your daily activities with faith. Не бойтесь просить Маті Божию, Володарку озеров, щоб вас вчила, як підходить до ваших щоденних справ з вірою. Once more, thank you for your welcome and for this great celebration. Я ще раз дякую за запрошення і гэтую цудовную урочистость. May the joy of the gospel be always in your hearts. Нехай радость Євангелія завсёды буде у ваших серцях. The divine Savior may bless you, and the Virgin Mary may always accompany you. Amen. Boski Zbawca niechaj błogosławić, a Panna Maryja niechaj was zawsёdy suprowadzaje. Amen. Старшини Бишевского областного совета депутата Владимира Владимировича.
Ваша Экселленция митрополит Тадеуш, Ваша Экселленция бископ Олег, Ваша Экселленция архимандрит Сергий, уважаемые представители епископата и духовенства, уважаемые жители и гости города Браслава. Для меня большая честь от имени Витебского областного исполнительного комитета и Витебского областного совета депутатов приветствовать вас на гостеприимной Витебской земле, на Синевской Браславщине, на торжествах по случаю празднования Матери Божьей Королевы Озер. Ежегодно сотни верующих и священнослужителей разных уголков Белоруссии, а также стран ближнего и дальнего зарубежья прибывают в Браслав поклониться чудотворной иконе Божьей Матери. На полевом алтаре возле костела Рождества Девы Марии сотни паломников и гостей возносят молитву Матери Божьей, заступницы Браславского края. Это место является особо почитаемым, так как здесь расположен епархиальный санктуарий Матери Божией. Икона Матери Божией Браславской – главная святыня храма. Перед ее образом издавна возносили молитвы о больных неисцелимыми болезнями и о тех, кто своим неправедным образом жизни отступился от Бога. В знак признания ее чудотворности 10 лет назад, в 2009 году, икону короновали папскими коронами, и она стала первой коронованной иконой Витебской области. Нынешние торжества в честь празднования Матери Божьей Королевы Озер проходят под девизом «Мария, Мать и Королева счастливого брака». Святитель Григорий Богослов писал: «Муж, заботящийся о супруге, имуществе и детях, рассекает более обширное море жизни, и ему нужна большая помощь Божья». Не случайно полевой алтарь Браславского костела выполнен в виде корабля, который парит над всеми нами, следует по волнам жизни и ведет нас по праведному пути, который указывает Матерь Божья. Католическая церковь делает все возможное для сохранения традиционных устоев белорусского общества. Любовь, милосердие, взаимопонимание – именно эти базовые ценности лежат в основе взаимоотношений как в государстве, в обществе, так и в семье. Очень символично, что юбилейные торжества через десятилетие коронации иконы папскими коронами совпали с еще одним очень важным юбилеем в жизни католиков Витебской области – 20-летием основания Витебской диоцезии. Спустя 20 лет с полной уверенностью можно сказать, что костел – это огромная движущая сила, способная проводить разноплановую работу по социальному служению и духовно-нравственному развитию всего нашего общества. В настоящее время именно духовно-нравственное воспитание граждан, особенно ее подрастающего поколения, приобрело особую значимость. Не секрет, что общество лишь тогда способно ставить и решать масштабные задачи, когда у него есть общая система нравственных ориентиров. А эти ориентиры есть там, где хранят уважение к родному языку, самобытной культуре, памяти предков, каждой странице своей истории. И в этом направлении главными задачами и костела, и государства является устойчивый межконфессиональный мир и согласие, развитие добрососедских отношений. И как сказал Папа Римский Франциск, Бог есть мир. Попросим Его помочь нам созидать этот мир каждый день в нашей жизни, в наших семьях, городах и странах. Дорогие соотечественники, друзья, сердечно поздравляю вас с праздником Матери Божьей Браславской Королевы Озер. Пусть сегодняшние торжества наполняют нас чистыми помыслами, воодушевляют на праведные поступки. Желаю вам здоровья, душевных и физических сил, счастья, успехов и многих лет жизни. С праздником вас всех! Теперь свое слово скидывает на старшине районного виконавчого комитета Городник Александр Йосипович. Шановні святари і вірники католицької конфесії, Браславський районний виконавчий комітет і Браславський районний совет депутатів щиро віншує вас з нагоди великих урочистостей, які проходять у годах 10-ї годовини коронації Матері Божої Володарки Озеров папськими коронами і 20-години заснування Витебської диоцезії
Сегодняшнее свято Матери Божией Владарки Озеров проходит под девизом «Мария, Матерь и Владарка счастливого сужества», что несет в себе особливую значность и сенс святкования. Коронование папскими коронами стало официальным подтверждением и призначением усим светом номинального факта, что именно братство является центральным местом шанования Девы Марии, а корона лічиться символом великой пошаны. Браславщина – это особливое место, где завсёды звучало Божие Слово. Менавіта Браславский край – место особливой Божьей ласки. Наши неповторные мясцины обметны не только пригожими краевидами, а и своеособлivым духом веры людской. Это дух молитвы, який веками присутничал на этой таємничій землі, що помагав чоловіку жити, вірити і заховувати у душі спогаду добрині до ближнього. Вертаючись до спрадвечних християнських коштовностей, місцева влада і католицька духовність йдуть єднавши сили і помкнення. Дякуючи этим намаганням, отражается духовность, мир и покой у сердцах верников Браславщины. Формируется моральный стан молоді. Хочется выказать поддержание, как образ Матери Божией Браславской притягивал выполнять свою высокородную гуманистичную миссию єднання христиан разных конфессий. Матерь Божия является опекункой Браславского краю, а люди в этом чудовном крае жили у мире, згоді, со щирой верой у души. Жадаем усім здоровья и добробыту. Хай духовный свет сопровождає вас и ваши семьи во всех добрых справах. Теперь прозвучить слово посла Республики Польша, господара Артура Михальского. Poważany ksiądz arcybiskup, ksiądz biskup, tak samo poważany archimandryt, ksiądz proboszcz, dorogie światary, dorogie przedstawniki władzy z Witebska i z Brasławia, poważane gospodarstwo, dorogie pałomniki. Jak dobro być świątnia z wami i razem świadkować 10. годовину koronacji miastowego obraza Matki Bożej, Корольовы Озер i 20-годие waszej diecezji. Ja wielmi dobra siebie odczuwаю wśród was, można сказать, jak doma, bo tradycji pałomnictwa u Maryjnej sanktuarii mnie wielmi nagадує moją rodzinę, gdzie u apostolów świat na świata u niebowzięcia Matki Bożej przeszli jak штогод uroczystości na Jasnej Gary u Częstochowie, jakie zawsёdy zbierają tysiące wierników, jakich mnogie idą pieszo jak pałomniki praktycznie z wszystkich krótko Ukrainy. Z Warszawy żniwienskie pierwsze pałomnictwo u Częstochowu u Pierszyniu odbyło się w 1711 roku i tak bezupłynnie odbywało się już na протягу 300 lat. U im ludzie udzielniczali nawet u samые składane czasy, period podziałów, okupacji i komunizmu. Ja uzgadываю тут про Częstochowską икону Matki Bożej, потому что она является символом, який оберновий. І вона відома не тільки повсюдно у Польщі, але й у Білорусі. І вона висить у домах і костелах, але і у церквах, наприклад, у кафедральних православних соборах у Варшаві і Мінську. Ja tak samo wielmi rady, że apostolski czas przynosi usił больше zrozumienia, że Polska i Białoruś powinny по-новому odkrywać swoje sąsiedztwo, znachodzić opórną spadczyną i budować odnosiny pomiędzy naszymi громадствами.
Сусідство за усходи повинно бути шансом, криницею взаємного узбагачення. Тим більше, що у нас вельми много обнайдовує. У тим ліку той факт, що в Білорусі живе шмат поляків, і у Польщі, особливо на Подляші, живуть білоруси. Культивування традицій, мови, національними mieszańcami uzbogacає kulturę każdego narodu. Chciałbym bardzo serdecznie podziękować, że mogę już tutaj drugi raz być. Chcę powiedzieć kilka słów o polsku, ponieważ podróżuję po całej Białorusi i wiem, że wszędzie mieszka wielu ludzi, którzy rozumieją i mówią po polsku. Bardzo dziękuję za Wasze przywiązanie do tradycji, za kultywowanie tej tradycji, ponieważ ona zawsze ubogaca każdego człowieka, jego tożsamość i chcę powiedzieć, że jesteście bardzo ważną częścią białoruskiego kościoła, białoruskiego społeczeństwa i harmonijnie wnosicie wielki wkład wzmacniając i to społeczeństwo, i ten kościół. Bardzo dziękuję za tą możliwość. Wielki dziękuję księdzu biskupu i księdzu proboszczu za zaproszenie i za wspólny czas u tym moją czymozywną kraju. Dziękuję wielki. Chciałbym jeszcze powiedzieć słowo księdza Piotra Siłkowskiego, który wyjechał do nas z Polski. Prawa że ja nie budu говорить na białoruskiej mowie, ale na polskiej. 20 lat istnienia diecezji litewskiej na Białorusi. Najczcigodniejszy księże arcybiskupie, księże biskupie Jury, księże biskupie Olegu, księże archimandryto Sergieju, jego ekscelencji księże biskupowi Olegowi Budkiewiczowi, kapłanom, siostrom i braciom zakonnym, alumnom i wiernym świeckim, najlepsze życzenia obfitości Bożych łask na dalsze lata posługi i wyznawania wiary życzą ksiądz kanonik Piotr Siłkowski, Teresa i Ryszard Chlebowscy, Maria i Piotr Olek. Witebsk, Czernikowo, 17 sierpnia 2019 rok. Niechaj żyje Witebska diecezja, niechaj żyje Kościół Białorusi, niechaj żyje Białoruś i Polska. Дорогі брати і сестри, уже скончилась наша молитовна встреча, брата Матери Божией, Володарки Озеров, как и юбилейный день, как святкуем десятилетие коронации, 20 основания всех диецезий. Тому дозвольте, що наприкінці цих урочистостей я, як пустот цього санктуарія, в ім'я Salvatorian, які працюють в цьому санктуарі, викажу свої слова, щире слова подяки. Na samym początku dziękuję księdza arcybiskupu Tadeuszu Kapusiewiczu, metropolitu miejsko-makierowskiej diecezji, za przysługę i za malitwo za skierowane do nas słowo. Dziękuję всім biskupom, świataram, konsekrowanym osobom, особливо księdzu generału, ministrom, księdzu prowincjału Józefu i всім присутнім тут świataram, законним братам i siostrам. Щиро дякую послу Республіки Польщі, Сподорожному Михальському за те, що він серед нас Йосиф молився і скерував своє слово.
представникам областных и районных виконавчих комитетов. Дорогі брати і сестри, також хочу сказати свою подяку всім службам, які допомагають організації, робити парад, людей душної служби, молоді, пілігримам, усім, які прибули у нас на санктуарі, які святкували разом з нами ці урочисті дні. І перед усім хочу подякувати усім парафіянам нашої Брасовської парафії за вашу допомогу у організації цих свят. Дякую удзельникам і выкладчикам 4-го тижня костюмного спеву под керівництвом Владимира Неудика. Дорогие браты и сестры, если не хочу с вами развитываться, как врача Всенечного свята хочу усім вам пропонувати і запрошати нас у наш санктуар именно кожен месяц. Дорогие браты и сестры, святый Бернард Склярко написал: у сумнениях подумай про Марию, паплич Марию, как калі про ее думаешь, николи не помилишься. Мои дорогие, тут у Брасовском санктуаре Мария Королева Озеров завсёды вас чекает. Она выбрала это место, как быть ближе до кожного из нас, как нам допомагать. Завсёды можем прийти до нашей матери и перед чудовной виявой просить об допоможі опеці по раді в тяжких справах. А я моя любящая мать завсёды выслухає і допоможе. Віруючи і допоможе, запрошаем вас у Брасовский санктуар и на набожество до Матери Божией Королевы Озеров, звучанной за братьей на святейшего сакраменту и святой мшой. Набожество будет отбываться в каждую первую субботу месяца. У 11 годин будет завжди початок этого набожества. Первое набожество будет 7 вересня бегущего года. Запрошаем вас так же само писать просьбы и подяки до Матери Божией Королевы Озеров, и они будут зачитываться подчас 110 набожеств. Схватить такие просьбы можно будет непосредственно в санктуаре, або присылать почтой на адрес санктуаря, а так само доставать на нашу интернет-сторону. Просим разом нашу мать и королеву, как мы сами, наши семьи, все родимы были верные сына нашему Пану Иисусу Христу. Щиро усіх запрошаем у братство. Ну и своим опошником словом, мои дороженькі, как забрали не замучити той обід, який чекає, як був забрали смачним, долучаючись до вчинити слово подяки, яких, відомо, ніколи не може бути зашмат, ще раз, від свого дня. Щиро дякую усім присутнім тут, на території алтаря. На початку ще раз, арцебіскопу Тадеушу Кондрушевичу, желаючи йому моцного здоров'я, Божого благословення, моці Духа Святого ще, Ексцеленція, на довгі годи вашої біскупської послуги. Дякуємо велике за вашу присутність. Біскупу Юрію, айцу архімандриту, представникам уладів шведських, обласних, районних, дякую велике за вашу присутність. Пану Артуру Михальському з представителів корпусу дипломатичного тут у нас на тій урочистості, усім святарам, братам, сестрам законним, я ще раз від свого ім'я, справді, щиро, глибоко, за упригоження гэтых святаў, цудоўным спевам усім удзельникам і кіраўнікам гэтага хору, які складаецца з музычнай школы, удзельнікаў музычнай школы. Шчыра вам дзякуй за тое, што тут у гэтыя дні упрыгожвалі кожную святую імшу. Дзякуй вялікі кіраўніку, гаспадару Владимиру Неўдаху, прафесору Беларускай філармоніі. Дзякуй вялікі за прысутнасць, за упрыгожванне гэтай літургіі. Шчыра дзякуй. Музычной академии, профессор музычной академии. Ну и, конечно ж, нельга не подякувати. Сёння живем у том свете, где кожная падзея адразу у одной мгновении распаўсюджваецца по всем свете. Сродкам массовой информации. Католик Бай, якія в этом году у прямом эфире транслировали вот эти падзеи тут у нас у Брасове. Радиокомпании «Витебск» и ее директор Пантюховая Аліне Валер'яновне за тое, што гэтая прыгожая урачыстасць стала вядомай, яе бачылі, маглі далучыцца да гэтай малітвы вернікі усяго свету. Шчыра вам дзякуй за вашу прысутнасць.
Ну і моїм апошнім словом не будуть слови запрошення на наступну урочистость у наступному годі, яка відбудеться 22 жнивня 2020 года. Сподіваємося, Бог дозволить нам дожити до цієї урочистості. Всіх вас вельми сердечно на цю урочистость запрошую. І ще у гэтым годзе, паколькі яшчэ адзін момант, бо каб ужо не было зашмат, але ёсць тая падзея нашай Віцебскай катедры. Таксама ў гэтым годзе яна адзначае 10 год з хвіліны сваёй кансекрацыі. І 12 кастрычніка у катедры адбудзецца таксама урачыстасць на ўшанаванне гэтай даты. Таксама сардэчна запрашаем узяць удзел у гэтай урачыстасці у Віцебску па вуліцы воінаў-інтэрнацыяналістаў 28. Шчыра усіх запрашаю. И Ваша Экселленция, ксенз-бискуп, арцебискуп Тадеуш, просим вас о пасторском благословении. Чи можна трохи присесть, несколько слов, довго говорити не буду, бо може молимося тут більше ніж 2,5 години. Но, може, це добре, наша православна церква, там довше моляться, ніж у нас. Може, трохи часіше на хвилин. Чи ми, які зібралися тут, на цій урочистості, ювілейній урочистості, ми пілігрими. Коли кажемо слово пілігрим, ми уявляємо себе чоловіка, який йде пішком, пішує. І які з вас прийшли так, і які приїхали ровером, які приїхали автомобілем, які приїхали автобусом, і так далі. Вони так само пілігрими. Ну, коли кажуть про слово пілігрим, напевно, так само звучати, пілігрим повинен десь якісь прилади, де він може переночувати, і так далі, не звучати є місце в домі, може і мати його дома десь, і так далі. Ну, это палатка, это намет. Вот. Ну и, напевно, многие из нас ведают, шмат кто из нас ведает такие особы, как Шерлок Холмс и доктор Уотсон. Напевно, ведают. Детектив с романом Конан Дойля. Больше ночи Шерлок Холмс и его сябр доктор Уотсон. Ну, пошли, ну, пилигримку, такое вандрование, чтобы доведаться больше про свою краину. Взяли с собой палатки, поставили на опушке леса, целый день ходили здесь, там, вернулись, легли спать. И Шерлок Холмс пытается своего сябра, доктор Уотсон, что ты бачишь перед собой? А доктор Уотсон скажет: о, Боже, темное небо, на яким шмат сора, а які веснові ти з этого робиш? Ну, кое-что завтра уже первый пригожий день. Не, доктор Уотсон. Это правда. Але я забыл іншую виснову. Якою? Ну, это такое, что наши палатки хтось украв. Дорогі брати і сестри, ми тут прийшли без палаток, без шатров гэтых, але над нами є шатер Божої Матері. Опека Божия. Вона охинає нас своїм плащом своєї опеки. Не дозволим, щоб хтось украв гэтий плащ. Не дозволим добровольно відмовитися від її опеки. Не дозволим, щоб хтось нам заборонив йти до її. Будемо йти до її. Довіримося їй опеці. Нехай на нас охине своїм плащом. Нехай веде до свого Сина, Єсуса Христа, Одзінага Збавцю, вчора, сьогодні і на всі часи. Бо Він один може нам допомогти. Нехай Він про свою матір допомагає нам у нашому особистому житті, у житті наших парафій, у житті Костьолу Білорусі, у житті гэтага санктаріуму і особливо у житті Віцебської дієцезії, яка сьогодні починає писати нову сторонку свого існування, яка сьогодні увоходить у третє десятиліття. І нехай добрий Бог представництво Божої Матері, Володарки Озеров, благословить в этой диецезии на долгие и пленные годы. Дякую всім. Примите благословение, якое наш архиепископ к нам запрошає на літургійках, чим вам уділяє. Пан з вами. Нехай ім'я Пана буде благословлено. Допомога наша в імені Пана.
благословить Бог Всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый.